Дякую, пане Андрію. Дякую організаторам цього чудового форуму і всім учасникам. Це дійсно дуже важлива подія не лише для Львівщини, а і для України в цілому. Якщо можна поставити мою презентацію. І дуже мудро вибрана тема нашої дискусії, тому що мало говорять про зв'язок монетарної політики і економічного розвитку. А це насправді є одна з ключових ланок, яка запускає або процес економічного розвитку, або занепаду. А на повний екран можна включити другий? Подивіться, будь ласка, по два одразу показую. Давайте так будемо дивитись. Подивіться, будь ласка, на цей графік. Це торговельний баланс нашої країни. Тобто те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Ви бачите фактичні показники минулого року практично мінус 9 мільярдів доларів. Ви бачите прогноз на наступні роки. А це, до речі, офіційний макропрогноз, на якому базується той бюджет, який проєкт бюджету, який внесений урядом в парламент. Тобто ми з вами бачимо, що ми значно більше купуємо за кордоном, ніж продаємо туди. Торгівельний баланс від'ємний і ситуація погіршується. Про що це говорить? Тут є велика проблема і є велика можливість. Велика проблема полягає в тому, що така ситуація, вона призводить до тиску на курс гривні, гривня слабшає. Це автоматично відбувається на роздмухуванні інфляції. І оцей негативний торгівельний баланс, він краде робочі місця українців за кордон. Це велика проблема. Чому так відбувається? Проникнення імпорту в Україну понад 50%. Подивіться на показники Сполучених Штатів Америки і Китаю. Да? Менше 20%. Тобто наша економіка настільки відкрита, що імпортні товари входять в неї просто як ніж в масло. Зовсім не так, як наші з вами товари виходять на світові ринки. Якщо ми подивимось на експорт на душу населення в Україні, порівняємо з нашими країнами-сусідами, друзями, конкурентами і так далі, то ми побачимо відставання від Німеччини практично в 20 разів. В 20 разів. І це продиктовано тим, що наш експорт переважно сировинний на 2/3, а експорт Євросоюзу, він на 68% готова продукція. Так от, велика проблема в тому, що продовження цього тренду, ви бачите його зараз на екрані, і це офіційний макропрогноз уряду, продовження цього тренду буде призводити до того, що постійна потреба в нових кредитах з-за кордону, це значить продовження еміграції і часткова компенсація оцього дефіциту трансферами заробітчан. Да? Абсолютно нездорова економічна ситуація, яка не створює привабливого інвестиційного клімату. Подивіться, вчора і президент, і міністр економіки, багато високопосадовців кажуть, у нас дуже поліпшився рейтинг Doing Business, але давайте співставимо це з динамікою інвестицій. Як може на фоні багаторічного поліпшення рейтингу Doing Business значно зменшуватись приплив прямих іноземних інвестицій. Сато Каханен Світового банку нещодавно заявила, що Україні знадобиться 100 років, щоб наздогнати Польщу, якщо ми будемо рухатися такими темпами, як зараз. Тому ми з цим категорично не можемо погодитись з такою економічною траєкторією. Подивіться, будь ласка, наступний слайд. Наша економічна траєкторія – це не випадковість, це результат тих управлінських рішень, які щодня приймаються, да, і тих правил гри, які діють в країні. Якщо ми купуємо, як, наприклад, це Київ зробив нещодавно, да, Київ придбав, замість того, щоб купити українські трамваї, львівський «Електрон», замість того, щоб придбати їх в Дніпрі чи в Одесі, Татра-Південь, да, чи в Запоріжжі вже з'явився виробник трамваїв, купили польські трамваї майже на 2 мільярди гривень. Що це означає? Мінус 2 мільярди в торгівельному балансі, мінус 2 мільярди ВВП країни. Нещодавний абсолютно кричущий випадок купівлі французьких вертольотів Airbus на 650 мільйонів доларів США. 650 мільйонів. Якщо порахувати з додатковими витратами, да, там на ангари, навчання, супровід, компоненти і так далі, це під мільярд. Я наголошую, це мінус мільярд для української економіки.
Це при тому, що в Запоріжжі є Моторсіч, який виробляє суперякісні вертольоти, які коштують рази дешевше, і які купує навіть Німеччина. Але ми, українці, настільки багаті, що ми купуємо ці вертольоти у Франції. Я вже не кажу про пальне, яке купується в Білорусі і в Росії на 80% кожного року, на понад 4 мільярди доларів США. Так я вам навів всього 4 товарних позиції, які вже дають мінус 5% ВВП. Мінус 5% нашої економіки, уявіть собі. А я можу продовжувати, на жаль, цей ряд. Ми купуємо паперу за кордоном на півмільярди доларів щороку, при тому, що самі маємо фантастичний ліс, який за безцінь донедавна їхав за кордон, да? Поки ми не ввели мораторій на експорт лісу-кругляка. Про що я говорю? Про те, що це сьогодні велика проблема, але вона створює величезну можливість. В чому має полягати стратегія вирішення проблеми? Я назвав її економічне айкідо. Відштовхнутися від проблеми, перетворити її на можливість. От наша нинішня економіка настільки маленька, що її не видно навіть от за нашими шановними спікерами, панелистами. Ви бачите? Як нам її збільшити? Перший крок – це розумне імпортозаміщення. Я підкреслюю, розумне імпортозаміщення. В тому числі через механізм закону «Купуй українське, плати українцям». Аналог американського закону «Buy American», який діє в США як федеральний закон з 1933 року. Друге, і це ще значно більш потужна можливість – розвиток внутрішнього ринку. Тому що сьогодні настільки зношена в нас інфраструктура – від комунального транспорту, тепломереж, закінчуючи дорогами, що тільки не візьми, що нам потрібно суттєво розвивати внутрішній ринок значно більше, ніж те, що сьогодні відбувається в державних закупівлях. Тобто це створення нового ринку всередині країни. І це передусім за рахунок зміни монетарної політики. Я зараз про це буду говорити. Третє – це експортна експансія. Да? Це виходити з нашими товарами за кордон, робити, упаковувати їх в такі фінансово привабливі умови, щоб вони там продавались за кордоном, щоб вигравати там конкуренцію. Тому що правильно пан Андрій сказав, коли, слухайте, коли у нас одні з найдорожчих кредитів в світі, да, у наших країн колег, друзів, партнерів, конкурентів кредити по 2-3%, а вони ще дотують своїм виробникам кредити. Як ми можемо з ними конкурувати? Тому це треба виправляти. Виправляти це треба через конкретні інструменти. Це «Купуй українське, плати українцям». Це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Законопроект, який ми 2 тижні тому винесли в парламент на розгляд, для того, щоб підключення до всіх інженерних мереж покривалось за рахунок інвестскладової, без жодних додаткових платежів від інвестора. Це індустріальні парки, потужні інвестиційні стимули для розміщення в Україні виробництв. За зразком Південної Кореї, за зразком Туреччини, за зразком Польщі, за кращими світовими прикладами. І це створення нарешті експортно-кредитного агентства. Ми цей закон провели в парламенті, він досі не створений Міністерством економіки. Це кредити для українських виробників, експортерів несировинних товарів під відсотки в рази нижче за ринкові ставки. Це той механізм, через який білоруси нам продають свою агротехніку. Це той механізм, через який французи продають нам свої вертольоти. А поляки продають свої вагони в Україну. Так от ми, українці, маємо створити всередині країни такий механізм, який нам дозволить таким чином виходити симетрично на ринки наших країн-партнерів. І нарешті, п'яте, але за пріоритетністю далеко не останнє, це зміна монетарної політики, зміна взагалі цілей монетарної політики. Я на цьому хочу наголосити особливо. Три топ-проблеми монетарної політики сьогодні. Вона не працює як фінансовий сектор, сьогодні не працює як зрошувальна система для української економіки. Не працює. Дорогі короткі кредити. Облікова ставка третя найвища в світі. Україна в топ-20 за дороговизною кредитів. Тобто немає довгого доступного фінансування. Це ви самі розумієте, як відбувається на конкурентоздатності підприємств, особливо з українськими інвесторами, тому що закордонний інвестор приходить з власним фондуванням. Але український бізнес це повністю викреслює з економічної мапи. Суперпроблема. Наслідок – низька фінансова глибина економіки. Подивіться, один з ключових показників в економіці – співвідношення кредитів до розміру економіки, до ВВП. Так от він у нас сьогодні 31%. 31%! В 2010 році був 62%.
Але в країнах, які робили так зване економічне диво і суттєво прокачували свою економіку, пан Андрій про це сьогодні казав, там цей коефіцієнт за 100%. Тобто наповнюють економіку грошима реальний сектор для розвитку. А у нас сьогодні Україну перетворили на фінансову пустелю і кажуть нам, що це супер. Це називається там, як завгодно назвіть, очистка банківської системи і так далі. Третє. Немає грошей для реального сектору, але є гроші для спекулянтів, для обраних. Сьогодні державна політика, на жаль, спрямована на те, щоб дати можливості окремим інвесторам заробити, і це не створює добробуту для суспільства. Про що я кажу? Так звані депозитні сертифікати НБУ, передусім. Це абсолютно ганебна схема, яку, до речі, нам вдалося на даний момент зупинити, але логіка її така, що Нацбанк платить банкам гарантовано облікову ставку плюс 1% за те, щоб вони не кредитували економіку. Тобто це боргові цінні папери Нацбанку, це спекулятивний механізм, який вимиває, по суті, кошти з реальної економіки, дає банкам заробити надприбутки, причому гарантовані державою. Чи візьміть останнє розміщення єврооблігацій України, да? Коли майже під 10% для іноземних інвесторів розмістили єврооблігації, за які будуть платити з наших з вами кишень. Майже 10%. Кажуть, ну, ставка не така вже й висока, не такі вже й погані умови. А в мене питання, а чому внутрішньому інвестору, в тому числі громадянам, не пропонуються аналогічні умови? Коли сьогодні ставка в банку по валютному депозиту 2, 3, там 3,5%. Обсяг депозитів населення сьогодні в Україні 250 мільярдів гривень. От в мене питання, а чому не запропонувати, замість того, щоб за кордоном розміщати ці облігації під 9,75, чому українському інвестору всередині країни не сказати, дати от тобі 6, от тобі 7%. Невже люди не перекладуть свої кошти частково з банків до цих державних облігацій гарантованих? Менше спекуляцій, більше розвитку і більше інклюзивного розвитку економіки. Для того, щоб виправити ці проблеми на системному рівні, ми запропонували проект змін до Конституції України, щоб змінити цілі діяльності Нацбанку. Сьогодні за Конституцією, за законом про Нацбанк, одна ціль – стабільність грошової одиниці, передусім цінова. Як вона працює, ви все знаєте. Так зване інфляційне таргетування, яке вже перетворило Україну, знов-таки реальний сектор, на фінансову пустелю. Дивимось праву колонку. Федеральна резервна система США. Там 4 цілі монетарної політики. 4! І цінова стабільність – лише одна з них. Поміркований рівень довгострокових кредитних ставок, сприяння довгостроковому економічному розвитку і четверте – максимальна зайнятість населення. Тобто в завданнях Федеральної резервної системи США навіть сприяння подоланню безробіття в країні. Так от ми пропонуємо на рівні Конституції внести відповідні зміни – і поставити саме такі завдання Українському національному банку. І, до речі, гарна новина, що профільний комітет вже розглянув цей проєкт змін до Конституції, погодив їх. І я думаю, ми зараз консолідуємо політичні сили для того, щоб прийняти ці зміни до Конституції. Тому що авторами є не лише ми з Олегом Ляшком і командою нашої партії, але 175 народних депутатів України. Завдання – переорієнтувати фінансовий сектор на задоволення потреб реальної економіки, для того, щоб запустити механізм економічного зростання. І це дозволить перейти від тих 2-3% економічного розвитку, які є сьогодні, до тих 8-10%, на яких наголошував мій вельмишановний вчитель Богдан Дмитрович Гаврилишин в своєму звіті до Римського клубу, де він казав, що Україні треба зростати на 8-10% приріст ВВП щорічно на фоні одночасної фінансової стабілізації. Це абсолютно реальне завдання, яке розкриє шалений інвестиційний потенціал України. Нам, як країні, треба міняти професію з сировинного експортера і донора талантів на країну виробника, інвестиційний майданчик, країну підприємництва і інновацій. Монетарна політика в цьому грає одну з ключових ролей. Дякую вам.